Крилова, 50А. В цій дев'ятиповерхівці 120 квартир. Ще до початку опалювального сезону в підвалі встановили індивідуальний тепловий пункт. За словами жителя будинку Андрія, тепер в усіх квартирах однаково тепло. А система автоматично змінює подачу тепла мешканцям залежно від зовнішньої температури. Стара система, мы не могли управлять. Мы могли только перекрыть отопление и все. И сделать поменьше мы просто не могли, потому что не было насосов, которые равномерно распределяли по всем потребителям. Раньше получалось, если ты прикрываешь, что у кого-то тепло, у кого-то не доходит совсем холодно. Встановлення такого пункту – справа дороговартісна. Але це було необхідно, говорить голова ОСББ Олена Гордієнко. Тут замінили і тепломережі. Обійшлися своїми силами, так сказати, своїми коштами. Кредити не залучали. Ну, вдалося нам все реалізувати. Загальна сума проєкту – 1,5 мільйона була. Ну, 40% відшкодування ми очікуємо зараз від фонду. Ми вже роботи завершили, відправили їм теж необхідні документи, вони нам повинні 40% відшкодувати. І 30% нам відшкодувала міська рада. В сусідньому будинку на Крилова 50 встановили два подібних теплових пункти. Ось от це у нас від облтеплоенерго і пішли ми далі. Естественно, счетчики, значит, в этом году, в прошлом году облтеплоэнерго поменяли нам счетчики тепла, поставили в следующем ИТП, они обещали на следующий год поменять счетчики тепла. Что по затратам у нас, значит, получается 650 тысяч – это одно ИТП. Ну, в итоге мы заплатили, заплатим. Ми ще окончательно не розсчитали з подрядчиками, 1,3 мільйона. Після зборів співвласників, в разі позитивного рішення, заявку з необхідними документами від ОСББ подають до фонду енергоефективності. Супроводжують ці процеси співробітники комунальної установи Центру енергоефективності. Потрібно зробити це обов'язковий захід, сертифікат енергоефективності. Енергоаудитор сертифікований повинен оглянути будинок і видати цей документ. Потім надіслати всі документи до фонду за їх вимогами і, ну, врешті-решт очікувати на верифікацію цієї заявки. В разі схвалення представники ОСББ можуть домовлятися з підрядником і починати роботи. По їх закінченні до пакету додається акт виконаних робіт і знов відправляється до фонду. Очікується верифікація на повний проєкт. Іде такий, скажімо, підготовчий проєкт до видачі грантових коштів у розмірі 40% на рахунок ОСББ. Якщо має вже ОСББ акт виконаних робіт, він звертається до Центру енергоефективності. Пакет документів у нас також на сайті інформація є. На комісії ми захищаємо даний проєкт. І нікому ще влада наша місцева не відмовляла. 30% компенсації можна отримати після комісії. Ну, можливо, на тижні наступному після проведення комісії на рахунок ОСББ. З 2023 року в рамках програми «Енергодім» реалізували 12 подібних проєктів. Зараз на розгляді перебуває два. Компенсації підлягають встановлення теплових пунктів, вузлів обліку тепла, вікон у приміщеннях загального користування та заміна тепломереж, розповіла Ольга Гавеля. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.